Доброго дня, ми кажемо усім глядачам YouTube-каналу «Ми Україна». Олег Панюта та Олена Чебак готові провести з вами дві найближчі години для того, щоб розказати про актуальні ключові події в Україні та світі. Так, цікаві гості, важливі теми – це те, про що йтиметься найближчі години у нашій розмові. І перший гість, якого ми запрошуємо до нашої студії – це Олександр Левченко, український дипломат. Пане Олександре, ми раді вас запросити до нас. Доброго дня. Добрий день, вітання. Вітаємо. Дякую. Дякуємо, вітання. Що долучилися. Вітаємо. Прошу. І перш ніж почати нашу розмову, додамо інформацію, а потім розпочнемо нашу дискусію. Україна вимагає доказів того, що ракета, яка напередодні впала в польському містечку Пшеводів, була випущена українськими ППО. Олексій Данилов запропонував допомогу в розслідуванні. А ми нагадаємо, на місці вибуху в Польщі, в результаті якого загинуло двоє людей, були знайдені залишки ракети російського виробництва X-101, повідомляло напередодні польське МЗС. Насправді це удар по колективній безпеці. Так, український президент Володимир Зеленський відреагував на падіння ракет у Польщі та загибель людей. Про це він сказав у своєму щоденному відеозверненні. Давайте почуємо. Скільки разів Україна говорила про те, що нашою країною держава-терорист не обмежиться. Польща, держави Балтії – це питання часу, коли б російський терор пішов далі. Треба поставити на місце терориста. Чим довше Росія відчуває безкарність, тим більше буде загроз для усіх, кого можуть досягнути російські ракети. Бити ракетами по території НАТО – це російський ракетний удар по колективній безпеці. Це дуже суттєва ескалація. Треба діяти. Нагадаємо, що впродовж вчорашнього дня і вечора росіяни здійснювали масований обстріл України. Він став наймасштабнішою атакою з початку масштабного вторгнення. Росіяни загалом випустили 96 ракет та 10 дронів. Містечко Пшеводів знаходиться в 8 кілометрах від українського кордону. Розслідуванням займається спеціальна міжнародна комісія. Чия б ракета не впала у Польщі, це вина виключно Росії. Саме з таким посилом виступили на саміті G20 канцлер Німеччини Олаф Шольц та прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. У своїх промовах політики заявили, що нічого б не сталося, якби не вторгнення Росії до України, а тому відповідальність за падіння снаряду та загибель двох людей на території ЄС лежить виключно на Російській Федерації. Перша ваша реакція, коли ви дізналися, почули, побачили те, що відбулося вже на території Польщі? Не обстріл території України, а ситуація в Польщі? Ну, звісно, українська сторона неодноразово заявляла про те, що потрібно закрити небо над Україною, тому що у нас фактично, особливо якщо ми згадаємо перші місяці війни, це розстрільна фактично ситуація. Ми в образі боксерської груші, по якій, значить, тренуються в пострілах, значить, російські ракетники. І ми просили в наших колег Заходу, відразу дайте нам ПВО, якщо ви не хочете закрити вже небо, а ми просили, пам'ятаю, перший місяць, другий, дайте нам максимальну кількість протиповітряних засобів. І тому, звісно, що ситуація говорить про те, що ці терористичні ракетні напади, вони йдуть до сьогодні. І на них треба реагувати. Звісно, що Польщі втрата двох людей – це вже велика біль для нації. Але можете уявити, яка біль для України, де ці ракети сотнями падають. Падають не в полі, як в Польщі, да? А в цілях. Це в центрі Києва вони падають, розумієте? І тому ми говоримо нашим колегам про те, що якщо вже не закриваємо небо, то примушуємо агресора максимально відмовитися від цих терористичних обстрілів. Тому що розстрілюється не тільки Україна, ракети, вони великої дальності, дії, і вони можуть залітати і за межі України, така у них дальність. Пане Олександре, ви порівняли Україну з грушею, на якій тренуються. Моє відчуття, що зараз і НАТО
стосовно України поводиться як стосовно тієї самої груші. Тому що реакція членів НАТО, країн-членів НАТО на те, що сталося, на інцидент вчорашній у Польщі, вона, мені здається, так само була таким елементом тренування. А що ж робити далі? А як відреагує світ? А як відреагують інші країни-члени НАТО на те, що сталося у натівській країні? Дуже показова позиція Польщі. Польща – сусід Росії. І вона розуміє, наскільки небезпечна є політика Москви, особливо з боку цього Калінінградського анклаву. Але ви знаєте, що в Калінінградському анклаві стояв 11-й армійський корпус, який був небезпекою для всього північного флангу НАТО і всієї Балтики. Але цей 11-й корпус був з перших днів направлений в перші ряди боротьби проти українського війська. Він тут не став. Тут не стало 10 тисяч з 12 тисяч бійців цього, які були найбільш навчений корпус армійський, який мала Російська Федерація на своїх західних кордонах. Тобто ми, країни Балтії, фактично спасали от своїми життями і боротьбою за свою незалежність, а це, як кажуть поляки, за нашу і вашу свободу боротьба. Тому реакція дуже грамотна Варшави. Мені подобається і заява Шольца на саміті G20. Так цього б не було. Яка б не була ракета, цього б не було, якби не було російської агресії, якби ми вчасно її всі разом зупинили. Тому Москву треба в її агресивних діях зупиняти, якщо не зразу, то призупиняти. Україну треба озброювати цими протиповітряними, протиракетними засобами максимально. Тоді ми будемо збивати все, що летить і в ту сторону. Пане Олександре, а після вчорашньої ситуації, чи є в України, я не знаю, сили точно є? Чи маємо ми право, право вимагати більше систем захисту протиповітряної оборони? Тому що ми тримаємо зараз оборону не тільки за нашу країну, а за європейські країни. Ну, сьогодні у нас, я вперше вас вітаю з Днем Святом професійним телебачення. Дякую. Але якщо ви побачите телебачення російське, то там щодня говориться про готовність Росії напасти на країни НАТО. Так? Перш за все, це країни Балтії, Польща і так далі. Дійдемо до Берліна, потім дійдемо до Ла-Манша і так далі. І це так, досить серйозні люди говорять, не журналісти, політики там, голова комітету думського, якийсь там замміністра, розумієте? Не перший ешелон, але і не другий. Дуже високопоставлені люди. Тому небезпека, всі збиті ракети оці над Україною, це потенціал цих ракет взагалі був готувався для боротьби з НАТО. Ми знищуємо над українським небом потенціал Росії, який був підготовлений для нападу на НАТО. Я задав 11-й корпус, ми задаємо ці ракети, але за це платимо ми своїми життями, своїми руйнаціями будинків, економічних підприємств і так далі. Тому у нас абсолютне моральне право просити колег максимально дати зброю, раз ви не хочете вже так втривати в це. Ми готові самі. Але у нас ще багато дірок в протиповітряній обороні. У нас недостатньо цих комплексів. І ми маємо закрити українське небо нормально, щоб були в захисті наші люди і були в захисті східні кордони НАТО. А хто може відгукнутися ось на таке наше прохання і першим надати таку допомогу? Які ми країни? Ми ж її вже почали отримувати. Тобто проросійське лобі в березні, квітні, травні. Ні, я не маю на увазі попередню допомогу, я маю на увазі вже зараз, після вчорашнього інциденту. Після вчорашнього інциденту, питання в тому, наскільки ще у них є ці вільні системи. Чи НАТО взагалі готувався до такої ситуації? Є. Наприклад, ті самі літаки МІГ і СУ, які є у Польщі, і які нам до цього часу не були передані, тому що якась дивна ситуація виникла. З одного боку, нам їх пообіцяли, а потім якось про це, тишком-нишком, воно якось стихло. Відповідно, за літаки, які є у Польщі, НАТО або Америці треба відреагувати та компенсувати їх. Звісно.
своїм сучасним техніками. Але такий ресурс є, і відповідно про це нам так само треба, мабуть, нагадати. Так, ви про літаки, як про ті зенітно-ракетні комплекси, перш за все подумали, про літаки, тут простір взагалі величезний. Ви згадали радянські, а у нас ми можемо і інші літаки мати, які б допомагали нам збивати. Так, іноземно, там складніше, складніше їх опанувати, можливо. Так, можливо, але є там і не обов'язково цей F-16, є F-15, простіша схема. Є інші американські і шведського виробництва літаки і так далі. Вони допомагають збивати ці ракети, розумієте? Тому щодо літаків, тут простір ще більший. Щодо ракетно-зенітних комплексів, я не переконаний, що в них багато є вільних, які вони нам передадуть. Плюс, ви бачите, почали всі тремтіти, що треба ж і своє небо закривати. Правда? На всякий випадок. І Литва сказала, слухайте, якщо ми це передамо Україні, а у нас взагалі нема нічого, а тут ось вони поруч, так і так далі. Десь це зрозуміло. Але це так само, якщо ви захворіли, вибачте, так, це так само турбуватися, так, якщо в тебе, не дай Боже, там захворіла нога, турбуватися про свою нежу, так? Треба рятувати ногу, бо інакше тобі не буде чим ходити, ніж да, турбуватися політично, про ніс. Да, політично все-таки Литва, ми дякуємо цій державі, і військова допомога, це одна з найбільших, да, від цієї країни йде, найбільше, мабуть, все-таки Латвія і Естонія, потім, да, потім Литва йде, Польща. Тому що ці країни, ну вони на передовій лінії, вони перші будуть під ударом. Якщо все оточення Путіна говорить про відновлення, так би мовити, СРСР, тобто всі 14 колишніх республік, а зараз незалежних держав, під ударом. І цей удар тримає Україна. Як казав вже покійний і вбитий президент Ічкерії Джохар Дудаєв, в 95-му році, пам'ятаєте його відоме інтерв'ю, де він сказав, що так, російську агресію, російський імперіалізм можуть зупинити тільки українці. Я, чесно кажучи, в 95-му році не зовсім розумів, про що він говорить. Я думаю, що багато хто тоді не розумів. Чесно кажучи. Але тепер це дуже-дуже зрозуміло, що він мав на увазі. А скажіть, будь ласка, після учорашнього інциденту, чи переглянуть правила захисту своїх країн європейські країни, згадані вами країни Балтії, та й Польща врешті-решт, що зміниться для них у найближчій перспективі, тому що російські ракети можуть долітати й до них? Ну, це питання, я все-таки дипломат, так, питання військово-політичного характеру, військово-стратегічного характеру, наскільки НАТО готове парирувати на ракетний удар, ракетно-авіаційний удар Росії. І цей удар може бути абсолютно реальний. І я погоджуюсь з тим, що ви вже згадали, що чим більше ви поможете Україні, можливо, вам і не треба. Що ви будете тримати ці комплекси, які будуть просто стояти просто неба? Тут вони будуть діяти, захищати не тільки Україну, а європейське небо, саме на українській території. Ми зараз ще додамо інформації до нашої дискусії. Ознак того, що Росія навмисно випустила ракети по Польщі, чи готує напад на країни НАТО, немає. Про таке після екстреного засідання Альянсу заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Водночас він зазначив, що інцидент, ймовірно, був спричинений роботою української ППО. Але падіння ракети у сусідній країні не є провиною України. У нас немає ознак того, що це був результат навмисної атаки, і у нас немає ознак того, що Росія готує наступальні військові дії проти НАТО. Наш попередній аналіз показує, що інцидент, ймовірно, був спричинений українською ракетою ППО, випущеною для захисту території України від атак російських крилатих ракет. Але давайте скажемо чітко, це не провина України. Росія несе остаточну відповідальність, оскільки вона продовжує незаконну війну проти України. Ну, а напередодні, нагадаємо, Росія вкотре атакувала українські міста ракетами, випустила їх аж 96, била калібрами, керованими авіаційними ракетами Х-59, ударними дронами Шахет-136-131, Оріон та Орлан-10. 77 крилатих ракет українським силам ППО вдалося збити, повідомляють у командуванні повітряних сил Збройних сил України.
Водночас у Міністерстві енергетики назвали обстріли по об'єктах найбільш масштабними з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За словами профільного міністра Германа Галущенка, окупанти намагаються завдати максимальної шкоди нашій енергетичній системі напередодні зими. Наслідки цієї атаки можуть відчути й країни-сусіди. Ну і на прямому зв'язку з нами зараз має бути міський голова Харкова Ігор Терехов. Пане Ігоре, добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи вдалося оговтатися після вчорашнього нападу Харкову харків'янам, чи великі руйнування, що місто робить, для би життя тривало в місті? Так, вчора було нанесені удари по критичній інфраструктурі міста, яка забезпечує енергоснабження міста Харкова. І ці ракетні обстріли були масштабні, як і по всій нашій Україні. Тому дуже важко було працювати, щоб відновити енергопостачання міста. Це нам вдалося. Ми працювали, наші комунальні служби, наші енергетичні служби працювали усю ніч, і нам вдалося відновити електропостачання. Зараз працює у штатному режимі електротранспорт, возобновлена електроснабження, ходить метрополітен, возобновили подачу води у житлові будинки міста Харкова. Тому нам було дуже важко, але ми цей визов витримали, і зараз все робить в штатному режимі. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, зараз вся країна живе в такому режимі віялових відключень. Яка ситуація в Харкові? Чи вдаєтесь до таких заходів для того, щоб світло було у містян? Ну, частково дійсно є відключення. Я звернувся к харків'янам з таким закликом, щоб вони економили електроенергію, і харків'яни дуже ретельно ставляться до електроенергії і без нужди не вмикають електроенергію, тому цей баланс він є. І є відключення, але вони не глобальні, і ми предпринимаємо вместе з нашими енергопостачальними службами все можливе, дабы як можна менш відключати місто від енергоснабження. Пане Ігоре, що кажуть комунальники, енергетики? Те, що вчора постраждало, те, що було вчора вражене, це прицільні удари. Вони точно знають, що хочуть знищити, і точно знають, наскільки боляче це може для нас відчуватися. Так, це все робляться навмисно, щоб не було енергозабезпечення міста, щоб не робило опалення, щоб не було води, щоб не ходив електротранспорт, щоб не було світла в домівках харків'ян. Це все намісно робиться нашим ворогам. І це все ми розуміємо, все ми робимо для того, щоб як можна найшвидше возобновляти всі ті руйнування, які несе нам наш ворог. Пане Ігоре, так, є ще питання. Ми зараз всі усвідомлюємо, що зима цього року буде непростою. Ми обов'язково вистоїмо, але тим не менш маємо підготуватися завчасно. До такої підготовки вдається влада в багатьох українських містах, зокрема в Києві. Школярі підуть на канікули з 26 грудня і будуть там майже місяць для того, щоб могли заощаджувати тепло. Які плани у Харкові? Чи думали вже над цим питанням? Ну, ми це дуже важкий виклик, і проходження опалювального сезону буде дуже-дуже важким. Тому те, що касається наших школярів, то вони в нас з першого дня війни перейшли на онлайн заняття.
і наші вчителі онлайн преподають нашим діточкам усі уроки, несуть знання нашим діточкам. Тому школа в нас практично не опалюється, і ми це розуміємо, ми підтримуємо там ту температуру, яка потрібна, щоб не розморозити систему опалення і щоб не зруйнувати усі ці ремонти, які були в мирний час нами проведені. Тому така ситуація. Ну, крім цього, ми економимо, дуже ретельно ставимось і економимо опалення в місті. І можу вам сказати, що ми готуємося к найхудшому розвитку подій, але ми оптимісти, харків'яни, це Харків, це місто герої, харків'яни дуже мужні люди, і тим не менш ми робимо так, щоб були обладнані пункти обогріву, щоб люди, якщо щось станеться, доки будуть робити наші комунальні служби енергетики по возобновленню електропостачання, по возобновленню теплопостачання, водопостачання, люди зможуть перебувати у пункті обогріву, які ми обладнали генераторами, які ми обладнали дровяними печками. Ми там готувати їм їжу, тому ми вже ж готуємося к різним сценаріям, які можуть бути, які несе нам наш ворог. Пане Ігоре, місто має жити, місто має пекти хліб, мають працювати аптеки, магазини. Як бізнес реагує на оці відключення електрики? Як міська влада допомагає налаштувати ось це безперебійне життя в місті? Я можу сказати вам, що у нас дуже відповідальний бізнес. І велика вдячність усім нашим бізнесменам, усім нашим людям, які працюють в місті Харкові. У нас працюють супермаркети, магазини, аптеки. Вони обладнані зараз генераторами. І коли немає електропостачання, вони переходять на генератори і роблять. Крім цього, ми зараз создаємо і в найближчий час опублікуємо інтерактивну карту, де можна буде людям, харків'янам бачити, які будуть працювати магазини, аптеки, інші магазини, крім продуктових, в час, коли не буде електропостачання. Тому харків'яни – одна дружна родина, і ми обов'язково переможемо, обов'язково, і ми обов'язково виставимо. Дякую вам, пане Ігорю, дякуємо всім харків'янам за те, що вони зразок міці, витримки, і тільки так переможемо разом з усіма. Спасибі велике. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був на прямому зв'язку із нашою студією. Напередодні ракети прилітали не тільки на Харківщину, Київщину, а й на інші, в інші регіони. Зокрема, мова йде про Львівську область. Після атак Росії Львівщина може забезпечити світлом одночасно лише 30% абонентів. Про це повідомив очільник області Максим Козицький. За його словами, 7 із 13 ракет, випущених напередодні на Львівщину, були збиті ППО. Втім, по 3 об'єктах критичної інфраструктури таки влучили, по деяких навіть повторно. Чи є постраждалі серед людей, розпитаємо в нашої Олександри Стасишин. Вона зараз з нами на зв'язку. Олександро, доброго вечора. Яка ситуація на Львівщині? Як регіон повертається до нормального життя? Олено, так, ми потроху оговтуємося від вчорашньої атаки, тому що одночасно не мали світла вчора понад 2 мільйони людей у нашому регіоні. Аби відновити і повернути усе, як було до того, енергетики працювали усю ніч, і вже зранку місто потрошку почало жити своїм життям, почали ходити
почав ходити електротранспорт. Росіяни випустили на нас 13 своїх ракет, і таке враження, що вони просто пускали їх сліпу, бо ракети попадали навіть у людські подвір'я. Зараз ви можете на екранах бачити Солонку, це передмістя Львова. Тут ракета влучила просто перед людською брамою. Постраждали 4 домогосподарства. Там вибиті шибки, немає даху, зруйнований повністю гараж. Дивом сиділи люди, бо в той момент вони просто сиділи у підвалі разом з однорічною дитиною. Того, як усе закінчилося, господиня вийшла на вулицю і від побаченого просто знепритомніла. Вийшла і що побачила? І впала. І все. А далі, що було, я не знаю. Всі вікна. Ні одного вікна. Ну, всі вікна пошкоджені, двері вхідні. Ну все. Дах. Не можеш пізнати то місце, в принципі. Ти тут живеш, ти тут кожного дня. Тішить тільки одна думка, що всі, хто були в хаті, всі живі. Ця вирва глибиною майже 5 метрів. Сюди цілий день приходять дивитися люди, бо такого вони ще звірства, кажуть, не бачили. Також сьогодні тут працювали чи не усі комунальні служби. Приїхала місцева влада, вони пообіцяли допомогти у відновленні. Будуть ті, які будуть приступати до ремонту дахів перекриття. Також нарада була з виконавцями будівництва доріг, бо ми цього року тільки її збудували, ви бачите, і будівництва каналізації. Є і постраждалий від вибуху. Це 38-річний місцевий чоловік, його звати Роман. Знаємо, що зараз він у реанімації. На момент влучення ракети він просто проходив повз і вибуховою хвилею його травмувало. Зараз за його життя борються медики. Не дивлячись на те, що ми працювали на генераторах, але ми змогли зробити всі необхідні обстеження, встановили діагнози, і пацієнт був ургентно прооперований. У нього ушкоджені легені, ушкоджене серце, але стан пацієнта на даний час оцінюється як стабільний. Область заживили за тимчасовою схемою, зараз на 95%. Тім енергетики попереджають, що аварійні відключення все ж таки будуть, а фахівці кажуть, аби відновити до воєнного стану усі ці критичні об'єкти, в які влучили ракети, потрібно щонайменше рік, тому що в деякі об'єкти було попадання двічі. Наразі це уся інформація, студія. Олександра, ми дякуємо за те, що була з нами на зв'язку. Нагадаємо глядачам, Олександра Стасишин, кореспондентка «Ми Україна» зі Львова, розказала нам про те, яка ситуація нині на Львівщині після чергових атак, які здійснила Росія напередодні. Пане Олександре, бачимо, яке горе, які страждання. І вчора так само російський агресор приніс на українську землю, і не лише на українську землю. Але я хотів вас би запитати, про що може говорити позиція Туреччини в цьому контексті. Бо з одного боку Туреччина і, зокрема, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган говорить, що Росія може бути непричетною до падіння ракет у Польщі. Про це він заявив на саміті G20 на Балі. За словами Ердогана, причиною інциденту могла стати технічна помилка, але це частина більш ширшої історії. Ще кілька днів тому пан Ердоган сказав, що не можна робити з Росії вигнанця, з Росією треба говорити і домовлятися. І з одного боку зрозуміло, що Туреччина у такий спосіб збільшує свій авторитет, хоче зробити і нам так допомогти і підняти свій статус як регіонального лідера. З іншого боку, чи не є небезпечною така риторика, яка аж до загравання іноді доходить із Росією? Ну, така вона є, риторика і дії. Ну, Росію, він каже, ми не можемо притискати дуже Росію чи її дискредитувати. Да вона сама себе дискредитує. Ось вчорашні обстріли, і що Ердогану пояснить ось після вчорашнього? От він розповідав, що може ми Захід Росію трошки пережимає сильніше, ніж потрібно, треба уважніше ставитися до Москви.
І ось вчора іде саміт G19. Так? Ясно, що Росії там вже нема. Це не G20, G19. І в день саміту це як помста за виступ, видно, президента України. Дуже. Це ляпас. Да. Ляпас кожному, хто був там. Він вам всім демонструє. Там же ж була група, яка не хотіла, щоб навіть в текст війшло досить гострі формулювання щодо війни в Україні. І ось Путін сам себе все робить. І так. І він це робить вже не з лютого день. Місяця. Так. З лютого місяця. Так що ми будемо просити, мабуть, через по дипломатичним каналам, все-таки, при тому, що Ердоган, він посередник, а посередник має мати довіру в іншої сторони, інакше вона його не буде вважати посередником, тому він ці паси періодично дає. З іншого боку, ви знаєте, завдяки Туреччині, скільки Україна, так би мовити, отримувала і отримує, і так далі. Так що, з одного боку, там і російський бізнес весь окопався, і Туреччина має плюси від цього, від цієї війни, де ми вмираємо, а вони заробляють на цьому гроші. Ну так, кому війна, кому мать рідна, як то кажуть. Пане Олександре. Але, з ним розмовляють і партнери по НАТО. Ми маємо постійно доносити цю інформацію. Ми розуміємо, що десь турецький президент говорить так, як треба говорити посереднику, але ми маємо врахувати всі ці плюси і мінуси в геополітичній перспективі надалі. Ось, наприклад, коли було голосування на Генасамблеї щодо репарацій, Туреччина підтримала. Щодо повернення Криму, Туреччина говорить, ні, Крим має повернутися в Україні. Тобто по стратегічним питанням Туреччина стоїть на позиції європейській, демократичній, а не російський абсолютно. І тому тут сильно переживати не треба, таке життя. Не всі будуть на боці України, не всі з 19-ки наші партнери, маємо відкрито сказати. Бо якби Путін не мав там своїх партнерів, він, може, би не пішов на цю війну, розумієте? Він спочатку пропрацював, пане Олександре, про партнерів. Дивіться, да. Польща від моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вона проявила солідарність з нами. Поляки приймали українців, поляки допомагають, підтримують з нами дружні дипломатичні відносини. На вашу думку, учорашня ситуація, чи могла вона бути свого роду провокацією з боку Росії для того, щоб розсварити Київ і Варшаву? Тому що ця дружба дуже дошкуляє Москві. Не виключено. Тому наш секретар НБО попросив, щоб Україну включили в розслідування детальне. Там же ж воронка є величезна, там залишки цієї ракети. Все це ж можна досить легко визначити, звідки ракета, що за ракета, куди ракета і так далі, яким чином вона туди долетіла. Не виключено, і це можливо, хто його знає, С-300 має і Білорусь, ви знаєте, між іншим. Про неї ми щось мовчимо, а з білоруської території, ви знаєте, обстріли теж періодично ведуться. Це вам так. На секундочку, ще одна версія. Пане Олександре, дивіться, президент Польщі Анджей Дуда відреагував на заклик України включити її до розслідування падіння ракети на польській території. Він заявив, що перед цим Варшава має порадитися з Вашингтоном. Про це повідомляє РБК України із посиланням на Guardian. Для чого радитися з Вашингтоном, аби зрозуміти, що сталося на польській території? Ну, на відміну від інших країн Європи, Польща себе позиціює як найбільший партнер США на всьому Європі. Після Британії, звичайно. Британія – партнер так. Номер один США, партнер номер два буде, мабуть, Польща. Ну, ми бачили них, вчора дзвінок Байдена. Да, так, у них стратегічні стосунки і так далі. Питання безпекове, питання, яке потребує якихось ще додаткових меседжів і так далі. Польща демонструє, що вона зі своїм стратегічним партнером що хоче проконсультуватися. Ну, до речі, Байден, ви знаєте, теж сказав на саміті свою, так би мовити, свою версію від того, що він отримав інформацію і так далі. Це ж те ж саме, що сказав Ердоган, фактично, він підтвердив. Тому він має порадитись, звідки американців така інформація, да, наприклад, і так далі. Так що це нормальний процес.
Між тим, поляки, хоч є партнерами США, але завжди у них це країна, яка демонструє самостійність своїй внутрішній, ну, а і в зовнішній політиці. І головне, налаштованість на партнерські стосунки, особливо в цей важкий час з Україною. Пане Олександре, а поки Польща буде радитись зі Сполученими Штатами, а деякі представники США, вони фактично були очевидцями того, що відбулося напередодні, очевидцями чергового масового удару Російської Федерації по Україні. Я про що мовлю? Директор ЦРУ Вільям Бернс саме вчора був у Києві, і саме вчора була чергова зухвала атака. Так, і під час обстрілу він мусив сидіти у сховищі посольська. Якою так, буде реакція? Так, і з чим він повернеться до Вашингтона? І якщо на Київ летіло 21 ракета, да, а збили 18, ми знаємо, то куди взагалі ці 21 ціль? Може і... Цілими, да? Так. Розумієте, про що я кажу? Тому Бернс доповість, звісно, про все це, що відбувається. І тут є ці західні всі посольства. Ми тільки маємо більше працювати, скажімо, з Китаєм, який весь час говорить, що тут конфлікт. А тут найбільша війна після Другої світової. І, ну, а якщо це найбільша війна після Другої світової, як ви це вжимаєте в конфлікт? Росія, а як нам працювати з Китаєм? Да. Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі роботу з посольством. А тут... у нас є посол? Ну, а як же? А, там... В Китаї нема, ви знаєте, помер наш там посол. І досі не призначили. Ще не призначені. Ми маємо працювати через НАТО. Ну, є тимчасовий повірений, який виконує і вповноважений представляти інтереси України. Ми маємо працювати в Пекіні, доносить цю інформацію. Ми маємо використовувати десь міжнародні площадки, де присутній Китай. Ну, скажімо, Китай в Раді безпеки ООН, так? Ми маємо працювати з Китаєм на цій міжнародній площадці, бо Китай поки що голосує проти репарацій. А, вибачте, треба спитати у Пекіна, а оце, що нам усе знищили, це ви нам допоможете своїми грошима? Добре. Якщо це не росіяни, ви готові, так ви скажіть. Ми будемо враховувати, що Китай заходить замість Росії, так. Бо Росія в складній ситуації за все це заплатить Китай. Скажіть це відверто. Але ми задаємо питання, хто це все буде компенсувати? На кого ви розраховуєте? Що оце нас все розбили і остання кишеня українець має тягнути і все це платить? Так, ні, мільйони такого людей, нема. Які, такого людей, нема. Які є міжнародне цього. Право, яке говорить, що країна-агресор має відшкодувати усе. Мільйони людей, від 2 до 4 мільйонів людей залишаються нині без світла, так кажуть в Офісі Президента. У різних регіонах запровадили погодинні та аварійні відключення електропостачання. Енергетики намагаються стабілізувати систему після масованих обстрілів Росією. Відновлення деяких об'єктів може тривати до 2 тижнів. Говорять енергетики, саме про це наша наступна розмова. Геннадій Рябцев, енергетичний експерт, на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Геннадію, вечір добрий. Доброго вечора. Вечір добрий, вітаю вас. Коли говорять про відновлення пару тижнів, відновлення до якого рівня, до якої міри? Відновлення, щоб не було відключень, чи відновлення, щоб потім розуміти, що робити далі? Щоб потім розуміти, що робити далі. Тому що відключення, безумовно, будуть тривати і насамперед на лівобережній Україні, тому що вона найбільше постраждала від ударів. І йдеться насамперед і про Херсон, і про Миколаїв, і про Запоріжжя, і про Харків. Тобто ті міста, які зараз страждають не лише від ракетних обстрілів, але і перебувають в безпосередній близькості до лінії фронту, і тому туди прилітають і урагани, і гради. Ну, тобто, для них зараз найгірше за все. Тому не можна сказати, що через 2 тижні все завершиться, тим більше, що через 2 тижні може бути і черговий удар російських ракет. Пане Геннадію, з того, що ви знаєте, і з того, що ми можемо говорити, ті враження енергооб'єктів, їх треба ремонтувати, їх треба відновлювати, якщо можна в процентному відношенні, чи треба будувати нове? Відновлювати, звісно. Будувати нове. Ну, тут, якщо він знищений повністю... Що ви маєте на увазі підбудувати нове? Ну, якщо трансформатор
вийшов з ладу, то цілком зрозуміло, його відновити навряд чи можна після пожежі, чи після влучання ракети там в безпосередній близькості. Його потрібно замінювати. Тобто, саме це я і питаю, чи ремонтувати, чи замінювати, чи шукати десь нові історії? В кожному випадку різні підходи мають бути застосовані. Головне, щоб на складах генеруючих компаній та операторів систем розподілу та Укренерго оператора системи передачі було все необхідне обладнання для того, щоб або полагодити, або замінити повністю. Тому, виходячи з цього, вимогою до наших дипломатів є те, щоб вони не домовлялися там за кордоном про якісь постачання того, що є в Європейському Союзі, а щоб вони домовлялися саме про те обладнання, яке потрібне українським енергетикам, щоб був оцей ланцюжок від енергетиків через Міністерство закордонних справ і до наших партнерів в Європейському Союзі, наскільки, Сполучених Штатів. Пане Олександре, пане Геннадію, перепрошую, наскільки наші системи сумісні в цьому сенсі? Наскільки те, що нам необхідно для відновлення, можна позичити, купити в європейських країнах? Можна замовити обладнання відповідне, якщо надати відповідну технічну документацію і точно сформулювати вимоги. От якщо не робити цього, то те, що нам сюди заходить, іноді несумісне з нашим обладнанням, потребує змінення, коригування, вдосконалення, там, модернізації, таке інше. Тому настільки важливим є координування і забезпечення ось цього логічного ланцюжку між споживачами і постачальниками. Це, перепрошую, це якщо провести аналогію, колесо і у Таврії, і у Мерседеса, воно кругле, так? Але воно не підійде від Мерседеса до Таврії і навпаки. В такому контексті? Так, особливо, якщо йдеться про двигун. Тому що колесо ще можна якимось чином, 4 колеса поміняти, і буде там більш-менш все нормально. Пане Геннадію, дивіться, яке ще важливе питання. І, зокрема, на цьому вчора акцентував увагу профільний міністр Герман Галущенко. Сказав, що учорашня атака були дуже масованими і одними з найсильніших за останні місяці по енергетичній системі України. І прилетіло не тільки нам, прилетіло до сусідньої Молдови. Наслідки, наскільки критичні, і тут цікаво, реакція сусідньої країни, якою вона має бути, і чи суттєвих збитків учорашня ситуація завдала Молдові? Молдову не прилетіло. Дуже добре, звісно, що не прилетіло. Ну, я маю на увазі наслідок вже те, що маємо. В Молдові спрацював аварійний захист енергосистеми, власне кажучи, тому що наші системи з молдовською синхронізовані. Точно так же, як вони синхронізовані з енергетичної системи континентальної Європи. І тому проблеми в українській енергосистемі можуть вплинути на функціонування енергосистеми Республіки Молдова. Зараз поки що немає підстав казати про якісь суттєві наслідки. Так, переривалося енергопостачання, але воно було швидко відновлено. Втім, якщо ситуація не буде змінюватися, тобто якщо обстріли будуть тривати далі українських енергетичних об'єктів і Україна буде відчувати нестачу засобів протиповітряної, протиракетної оборони та обладнання для відновлення енергосистеми, то тоді може стати непереливки і нашим сусідам. Пане Геннадію, чи правильно я розумію, теоретично існує ймовірність того, що наша синхронізована система, оця синхронізація може бути тимчасово припинена? Ні, просто йдеться про те, що цілісність об'єднаної енергетичної системи України може бути порушена, якщо не буде закрите повітря, закрите небо над об'єктами критичної енергетичної інфраструктури, надійно закрито, да? Тобто 99,9% збиття ракет, наприклад. І якщо на складах Укренерго, ДТЕК
генеруючих компаній, не буде достатньо обладнання для того, щоб замінювати постраждалі об'єкти, пошкоджені об'єкти та відновлювати енергопостачання. Дякуємо, пане Геннадію, за роз'яснення, за те, що були з нами на зв'язку. Геннадій Рябцев, енергетичний експерт, і говорили, аналізували ту ситуацію, яку ми спостерігали напередодні, чергова атака з боку Російської Федерації по енергетичній системі України. Пане Олександре, як думаєте, наскільки оця історія з вразливістю енергетичної системи європейської, вона може тут нам допомогти в захисті власної енергетичної системи? Ну, добре, у них, ну, відключаться вони там прикордонні регіони і так далі. Все-таки, ну, Молдова більш залежна, бо вона, у неї нема виробництва електроенергії, зрозуміло. Європа виробляє енергію, і це не є проблема. Але я би колегу трошки підправив умовно. Що важливіше, протиракетна оборона чи генератор? Ти весь час нам будуть лупити, а ми будемо нові генератори ставити. Мабуть, же треба закрити небо, перше. Друге. Мабуть, треба звільнити територію, а ти за рахунок протиповітряної оборони не звільниш територію. Тобі треба танки, артилерію, розумієте? Щоб їх випхати звідси і підписати нарешті нормальний міжнародний договір. Тому вирішення енергетичного питання виявляється в нас не стільки в закупці нових генераторів, скільки ППО, ну, Європа це визнала. Але друге, що Європа до кінця не визнає, нам треба наступальна зброя. Ми маємо їх витиснути звідси. От коли ми витиснемо і підпишемо договір, все, нема проблем. Вирішимо, вже мирне життя настає. Тому ось от на цьому треба європейцям весь час говорити, що саме з цими питаннями озброєння України, сучасне озброєння, це і енергетична безпека, це і безпека політична, це і безпека стратегічна і так далі. І це завершення, нормальне завершення війни з повної реінтеграції всіх тимчасово окупованих територій. Але поки що війна триває, і напередодні наслідки відчули на собі ще деякі країни, зокрема сусідня Угорщина, через те, що ракета прилетіла в одну з підстанцій на території України, призупинив роботу нафтопровід «Дружба», яким транспортується нафта до Угорщини, Словаччини та Чехії. Сьогодні вже роботу відновили, але ця ситуація, вона викликала занепокоєння у тамтешнього прем'єра. І закликав Орбан долучитися до розслідування, зокрема і Польщу, встановити істину. Як вважаєте, ось ця ситуація? Угорщина, вона товаришує з Росією і всіляко підтримує дипломатичні відносини з цією країною. Чи зробить Орбан для себе певні висновки, що не так далеко війна, яка поруч з Угорщиною, що не треба відмежовуватися і називати ситуацію своїми іменами? Росія – терорист, країна-агресор, і війну потрібно спиняти. Ну, не думаю. Значить, Орбан – це політичний проєкт, який вже ми бачимо Москви. Москва вклала тільки в одну атомну електростанцію 10 мільярдів доларів в Угорщини. Москва посадила Угорщину на газову голку, там 85% російський газ, там 65% російська нафта. Це найбільше з усіх європейських країн, тобто повна енергетична залежність від Росії. У Будапештині єдина країна, мабуть, єдина країна Євросоюзу, НАТО, яка не вигнала жодного російського шпигуна. А чого? Бо Орбан, який протестант чи католик, я не знаю, він весь час захищає патріарха Кирила, щоб він не попав під санкції. А патріарх Кирила зараз формує ПВК, ви знаєте, в Невський собор. Уже почав Нікольський собор, це в Петербурзі. Формування добровольчих загонів приватної військової компанії вже при церкві російській православній. Тому сподіватися, що ось це політичне керівництво, воно щось недопонімає, і зараз ці обстріли щось йому, ну, треба розуміти, що це от проєктик. Про це знає Брюссель, про це знає Вашингтон, про це знає Берлін і так далі. Але Орбан має розуміти, що він грає по європейським правилам. Не він вводив Угорщину в членство Євросоюзу і НАТО. Це були проєвропейські політики. Да, він був там поруч, молодшим, але не він це зробив. І не йому розказувати, що Євросоюз розпадеться, чи НАТО розпадеться, але при таких політиках, як він, то він дійсно може розпастися. І те їх діями, які він діє.
Тому надіятись, що саме зараз офіційний Будапешт буде міняти політику кардинально, не думаю. Між тим, це країна НАТО, Євросоюзу. В гуманітарної точки вона нам військово взагалі не допомагає, напіввійськово взагалі не допомагає, але допомагає гуманітарно, щоб не дражнити Москву. Ну і добре, приймає наших біженців, голосує на Генасамблеї за те, щоб Москва платила репарації, десь підтримує нас в якихось європейських рішеннях, десь їх повністю блокує, як з допомогою, ви знаєте, ці 18 мільярдів євро, це останнє, що Орбан завдячив Україні і так далі. Так що тут ми маємо бути свідомими, і це розуміє Брюссель. І Брюссель виробляє нову схему, щоб не було, щоб одна країна Угорщина все блокувала роботу цієї європейської спільноти. Да, спільноти. Це неможливо. Тому там виробляються нові механізми, і будемо сподіватися, що потихеньку, помаленьку проєвропейські сили внутрі самої Угорщини будуть робити корекцію своїх зовнішньополітичних акцентів. Пане Олександре, не може не тішити те, що інший європейський політик, Еммануель Макрон, змінив своє ставлення, змінив свою риторику, і в останні місяці ми бачимо, наскільки вона стає більш проукраїнською. З останніх його думок, заяв, Китай може стати важливим посередником між Україною та Російською Федерацією, про таке заявив пан Макрон. За його словами, це може допомогти уникнути подальшої ескалації у найближчі місяці. А це натяк на перемовини. Перемовини, які були кілька днів тому, про які стало відомо в Анкарі між керівником Служби зовнішньої розвідки Росії та директором ЦРУ Парном Бернсом. Це до того, як він завітав до Києва. Україну готують до перемовин? Чи Україна готова до перемовин? Якими мають бути результати цих перемовин найближчим часом? Ясно, що в ідеалі це припинення війни і звільнення української землі. Але станом на сьогодні. Почали ми від Макрона. Так. І позиція Макрона була зрозуміла. Ці його телефонна терапія, яка нічого не давала, розмови з Путіним. І мені здалося все-таки, що він щиро хотів десь от, як європейський політик, ось в такий спосіб. Він то європейський політик, але Путін не є європейський політик. Це, ну, як виявилось, людина зовсім іншого калібру, як чим це думали. Це ракета калібр, це просто небезпека всьому світові. Тому він міняє свій світогляд. По-перше, вдалося Франції, там серйозне російське лобі було. Його вдалося нарешті потиснути з політичної арени, воно стало менш впливовим. І звідси проєвропейське лобі почало Макрону подавати інформацію і радити речі, які йдуть в контексті політики НАТО, в контексті політики санкційної Євросоюзу і так далі. Те, що він переговорив з Сі Цзіньпінем, дуже добре. Залучення Китаю, а так слухайте, Франція і Китай – гаранти нашої територіальної цілості відповідно до Будапештського меморандуму. Якщо хтось там в Москві каже, а чого це Британія і Штати постійно, це вони тут там крутяться в Україні. Так у них зобов'язання відповідно до Будапешту гарантувати нашу територіальну цілісність. Вони перші підписали цю угоду разом з Росією, яка просто це все перекреслила, а Британія і США виконують свої зобов'язання, тому й найбільше допомагають Україні. А в другій лінії підписали цей документ хто? Франція і Китай. Ось розмова відбулася. Я весь час згадую Китай, тому що позиція Китаю надто важлива. І позиція Китаю не в тому, щоб щось переконати Україну. Треба переконувати Путіна. Росія. Нас нема в чому переконувати. Путіна треба переконувати в деяких речах. Тому те, що вже з американським президентом Сі Цзіньпін сказав, да ні, щодо використання ядерної зброї, ви це забудьте. Я думаю, коли Бернс розмовляв з Нарішкіним, то він передав сигнал, що в разі використання ядерної зброї буде відповідь. А ви знаєте, наше прохання, і це нормальне прохання, що яка має бути симетрична відповідь, що після цього Путін стає легальною мішенню. Значить, перше, фізична елімінація Путіна, він про це має знати. Якщо він на це піде, на цю підлість,
фізична елімінація Путіна, він стає легальною мішенью, а потім вже всі інші заходи. Тому що від того буде застосована зброя чи ні. Пане Олександре, ви порівнюєте його з Усамо Бен Ладеном, як свій час робили американці? Звісно, це ж спеціальна геноцидна операція, так? Вони називають військово, це спеціальна геноцидна операція. А те, що вони демонструють вбивство там цього кувалдою по голові, ну це ж тільки Бен Ладен, і то я не пам'ятаю, чи в них були такі, ну, страти, ну, криваві і так далі. Звісно, що це держава-терорист, і чеський парламент вчора визнав Росію вже не просто спонсором терориста, а державою-терористом. Тому ось дуже добре, що йдуть тектонічні зміни. Я підтримую, що Макрон з Китаєм говорять про те, що треба закінчувати війну. І ви правильно говорите, а на яких умовах? А генеральний секретар ООН каже, та дуже зрозумілі умови на принципах статуту ООН і міжнародного права. А в чому ці принципи? Територіальний суверенітет і непорушність кордонів. Ось і все. Тому хтось каже, Україна якісь свої вимоги ставить. Це не вимоги України, це вимоги міжнародного права. Виходиш свої війська з нашої території, підписує мирний договір. Зараз дізнаємося, як американці реагують, американські експерти реагують на те, що відбувається в Індонезії, те, що, власне, вчора сталося поблизу кордонів України. Але перед цим, ознак того, що Росія навмисно випустила ракети по Польщі чи готує напад на країни НАТО, нема. Про таке після екстреного засідання Альянсу заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Водночас він зазначив, що інцидент, ймовірно, був спричинений роботою української ППО, але падіння ракети у сусідній країні не є провиною України. Дмитро Абрамсон, блогер, політичний оглядач, зараз з нами на прямому зв'язку. Дмитре, доброго вечора вам. Здравствуйте. Добрий вечір. У нас вечір, у вас день. Утро. Дмитрий, мы сейчас говорим о том, насколько возможно Китаю уговорить или пообщаться с Россией и вразумить их, если позволите. Как считаете, разговора президента Америки Джо Байдена с Си Цзиньпинем не оказалось достаточно для того, чтобы Китай образумился в позиции по отношению к войне в Украине? Я думаю, что этого одного разговора было недостаточно, не могло быть достаточно. Но, в принципе, сближение наших двух стран, даже небольшое, России, Америки и Китая, это, конечно, не хорошие новости для Владимира Путина. У нас с Китаем очень сложные отношения. В каких-то вопросах мы партнеры, торговые партнеры, а в каких-то вопросах мы конкуренты экономические, в каких-то вопросах у нас есть свои конфликты геополитические. Поэтому это очень сложная ситуация, но вот эта дипломатия, которую Байден организовал по всему миру, в том числе сейчас на G20, на G20, это очень важно. И вообще в дипломатических как бы кругах считается, что вот личная встреча – это не телефонный разговор, это не видеоконференция, это всегда имеет больший эффект. Поэтому даже, может быть, минимальный вот этот шаг по улучшению наших отношений – это в то же время плохие новости для России. З приводу зближення, ми зараз говоримо про відносини Китаю і Сполучених Штатів Америки, а поясніть нам, будь ласка, те, що відбулося цього тижня. Зустрілися в Анкарі Нарышкін і Бернс. Про що свідчать такі зустрічі і чи не мовлять вони про те, що намагаються зараз домовитись, ведуть перемовини щодо українського питання і на чому можуть зійтися? Извините, вопрос насчет встречи Бернса в Турции. Так, я прошу прощения, вы не поняли, я обращусь к вам еще на русском. Да, то, что произошло в начале этой недели, Бернс и Нарышкин в Анкаре, они встретились и обсуждали, очевидно, свои вопросы, которые есть между Россией и США, и, безусловно, не обошли стороной украинский вопрос. О чем могли договариваться, и не означает ли эта встреча, что ведутся переговоры именно по украинскому вопросу, прекращении войны? Значит, я могу сказать, что Байден отправлял нашего директора ЦРУ уже неоднократно по российскому вопросу и в Москву, и сейчас, как вы сказали, в Турцию. Как правило, его сообщение – это предупреждение Путина, предупреждение о том, чтобы он не применял, не было эскалации, чтобы он, естественно, не воспользовался ОМП, и предупреждение, что его ждут очень серьезные последствия, если он это сделает. Это традиционное, могу сказать, что... То есть я не могу сказать точно, о чем они говорили за закрытыми дверями, но это традиционно то, что наш директор ЦРУ, роль, которую он играл.
Безусловно, вопрос Украины. Но позиция нашей администрации по поводу Украины, ну, дословно, ничего по поводу Украины без Украины. Мы ни в коем случае не давим на Украину в плане переговоров, ни в коем случае не говорим, что делать. Мы считаем, что это решение, прежде всего, Украины. Наша задача как союзника, как главного союзника, всячески Украину поддерживать, делать то, что мы можем. Но ни в коем случае не заставлять Украину принимать какие-то решения. То есть как далеко они вы хотите, Украина хочет пойти в этой ситуации, идти на переговоры, не идти на переговоры, это решение вашего правительства. Дмитрий, мы с вами общались на прошлой неделе, говорили о промежуточных выборах в Конгресс, в Сенат. Вчера произошло событие, которое, как мне показалось, оказалось незаслуженно, мало внимания ему было уделено. Господин Трамп заявил о своем желании баллотироваться в 2024 году, но такое ощущение, что о нем вчера либо никто не говорил, либо говорили очень мало. И сегодня внимание к нему привлекла его дочь Иванка Трамп, которая сказала: «Да не буду я принимать участие в твоей предвыборной кампании». Что происходит? Нет, у нас об этом было объявление во всех новостях. У меня на телефон пришли сообщения от всех изданий, что он объявил о том, что он будет баллотироваться. Мы этого ожидали. Мы считали, что, ну, как бы политический обозреватель, я в том числе считаем, что это ошибка с его стороны, потому что результаты вот этих промежуточных выборов оказались для него очень плохие. В том смысле, что очень много кандидатов, которых он поддерживал, проиграли. И вообще республиканская партия проиграла, скорее всего, из-за того, что он влез в эту предвыборную кампанию. И чисто с тактической точки зрения, это была ошибка с его стороны на таком слабоположении объявлять о том, что он будет баллотироваться. Но в то же время этот человек, чью политическую смерть предсказывали уже 20 раз, и каждый раз оказывалось, что его политическая смерть была, так перефразирую, была сильно преувеличена. Поэтому он, я считаю, снова представляет угрозу, очень большую угрозу для республиканской партии тем, что он баллотируется. И он представляет угрозу для Америки, если ему удастся, опять же, удастся каким-то образом вернуться к власти. Вы меня в прошлый раз спросили по поводу того, что это может значить для Украины. Я ответил, что, наверное, ничего, но он как бы и так он выступает против помощи Украине и часто за Путина. Но все-таки я, наверное, должен скорректировать себя и сказать, что то, что он объявил о том, что он баллотируется, просто дает ему намного больший микрофон. И теперь все, что он говорит, будет иметь намного больше отголосков во всем, в том числе в вопросах международной политики. Ну, и кроме отголосков, Украины, наверное, больше ответственности с открытым микрофоном для него, в частности, это тоже очень важно. На него это не действует. Он говорит то, что ему в этот момент приходит в голову. Я не знаю, сколько вас интересует как бы психология Трампа. Но он, с одной стороны, обманывает, то есть насчитано за время президентства, Washington Post насчитало 30 тысяч обманов, они уже просто перестали опровергать. А с другой стороны, он говорит то, что в этот момент ему приходит в голову. Если в этот момент он придет в голову сказать, что он восхищается Путиным, или что мы помогаем слишком много Украине, он это скажет, и, к сожалению, микрофон у него будет на этот раз намного больше. Благодарим вас, Дмитрий. Спасибо большое, что были на прямой связи с нами. Спасибо огромное. Благодарим. Спасибо вам. Дмитро Амбрансон, блогер, політичний оглядач, щойно був на прямому зв'язку. Олександр Левченко з нами в студії. Буквально коротко наостанок. За вашими спостереженнями, Україну зараз будуть схиляти до перемовин? І головне питання, на яких умовах? Ну, дивіться, Бернс був в Стамбулі і потім приїхав і повідомив політичне керівництво України, про що він говорив з Нарішкіним. Тобто ми в курсі цього, тобто нічого без нас не відбувається. Він все поінформував, що він сказав і що він почув і так далі по цим каналам. Ми і президент, по-моєму, чітко, бо в нас інколи деякі речі, що ми не хочемо миру. Слухайте, да, жодна українська людина не скаже, що вона не хоче миру. Да, ми люди, які хочемо миру, але ми питання в тому, що ми хочемо миру, який би тривав, ну, мінімум ще 100 років. Розумієте? А не через рік у нас почалася війна. І ми просто хочемо миру на принципах діючого міжнародного права, як прописано в статуті ООН. Все, ми більше інших вимог
не виставляє. Пане Олександре, дякуємо. Єдине, що не миру, а перемоги України, і вже тоді мир перемоги на наших умовах. Перемоги і миру на найближчі років 100. Спасибі велике. Олександр Левченко, український дипломат, був гостем нашої студії. Шукайте, будь ласка, нас у соцмережах, діліться найважливішим з друзями, підписуйтеся на YouTube-канал, ставте лайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нового. Для нас це важливо, бо ваша довіра – це наша підтримка. Ми дякуємо, що ви з нами, і разом подолаємо все і святкуватимемо перемогу, адже Україна – це ми. Разом ми – Україна.